10:00 в обласній військовій адміністрації почали збиратися учасники радіодиктанту Національної єдності. Це військові, медики, представники громадських організацій, волонтери-держслужбовці. Серед них Ельвіна Марініч з Сєвєродонецька. До війни жінка працювала заступницею керівника місцевої військової адміністрації. Розповідає, вирішила долучитись до написання радіодиктанту, щоб удосконалити знання української. Не хватало досвіду, не хватало спілкування українською. Тобто на державному рівні всі українською спілкуються, на бутовому, на жаль, було ні. Ну я ще раз повторю, от судя по собі, я буду тільки українською спілкуватися і вдома, і на роботі. Ярослав Обушко – студент-першокурсник з Баразького військового коледжу. Розповідає, писатиме радіодиктант вперше. На мою думку, цей диктант якби як з'єднує наше суспільство. Можливо, воно й не однорідне, але українська мова як клей, який з'єднує наш народ. Українську мову, на мою думку, важливо в даний момент саме вивчати, розвивати, щоб вона жила і процвітала. Текст радіодиктанту начитує народна артистка України Ада Роговцева. Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім. Радіодиктант пише інструкторка з надання медичної допомоги Діана Мус-Хомич. Дівчина розповідає, брала участь у цій акції, ще будучи школяркою. Це вже стало такою невеличкою традицією, тому що ми це робили з друзями, ми це робили з батьками, з сім'єю. Це було гарне проведення часу, саморозвиток. Я готувалася, оскільки мій брат молодший зараз готується до зовнішнього незалежного оцінювання, до іспитів. Я йому трохи з цим допомагаю, і ми разом повторюємо правила, пригадуємо, там, як правильно писати ті чи інші слова, де скорочені і так далі. Писала радіодиктант півгодини. Військовослужбовець 44-ї артилерійської бригади Андрій Дяків каже, для нього це перший досвід. Спершу хвилювався, але потім вже на другому абзаці я вже привик, і, тобто мені вже легко пішло. Саме такий текст про наш дім, та, який наші захисники та захисниці захищають, і ну, це є дуже важливо. І в першу чергу, що він об'єднує, так і на як нам показували, що на різних континентах, тобто всі пишуть. Цьогоріч у радіодиктанті Національної єдності взяли участь майже всі заклади освіти, які працюють в очному режимі, розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. На території Тернопільської області орієнтовно більше 18 тисяч учасників даного радіодиктанту по закладах загально-середньої освіти. Цей показник в порівнянні з минулим роком є, направду, менший, бо є діти, які навчаються у закладах в змішаній формі навчання або дистанційно. Тому і показник цей, направду, є трошки менше. Це 22-й всеукраїнський радіодиктант Національної єдності. Його проводять щорічно 9 листопада у День української писемності та мови. Свято започаткували на честь Нестора Літописця, відповідно до указу президента від 1997 року. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.